На сміттєзвалищі зустрічаємо двох чоловіків, які живуть тут. Спілкуватися на камеру вони відмовляються. Але тут зараз тільки довго живуть, так? А вас багато тут чи не багато? 6 чоловік. Ви так само ж і працюєте тут, так? Поліцейські відвезли дітей на огляд. Наразі вони перебувають у лікарні імені Лучанського. Діти румської національності. Вони зараз у відділенні і чекають, коли батько їм купить квиток на поїзд, будуть їхати додому. Стан, да, задовільний стан, діти почувають себе добре. Застуди нема, пневмонії нема, вуші в голові є. На батьків склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків та за економічне насильство над дітьми. Поліції надійшло повідомлення від місцевих жителів, які розповіли, що неподалік від сміттєзвалища помітили двох маленьких дітей без нагляду дорослих. Чоловік з дружиною пояснили, що постійно переїжджають з однієї області в іншу в пошуках заробітку. В Херсоні ж вони нібито не збиралися затримуватися. Про вказану подію правоохоронці повідомили в службу у справах дітей. Анатон Володимир Чепинуга, новини на Суспільному, Херсон.